Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». І сьогодні знову ми з вами в студії і дивимось програму «Я бачу Бога». Дійсно, людина навряд чи може побачити постать Бога або зазирнути йому в очі, але кожна людина, аналізуючи своє життя, свій життєвий шлях, відчувала, що Божа поміч була в його житті. І кожен раз, коли ми запрошуємо сюди людей гідних, людей, які прожили цікаве життя, у мене одне питання. Як рука Божа супроводжувала вас в цьому житті? Сьогодні у нас дуже гарний вечір, і до нас в студію завітав Степан Ількович Хмара. Я дуже вам дякую, що ви завітали в нашу студію. Ну, дякую за запрошення. Герой України, ви відомий дисидент, ви, я не побоюсь цього слова, моральний авторитет України. І дійсно, я дуже хвилювався, коли я готувався до зустрічі з вами. Прослухав, мабуть, не знаю, там 5 чи 6 інтерв'ю різних з вами. І, звісно, коли ми розмовляємо про віру, про Бога, про те, що людина відчувала в своєму житті Бога, бачила його руку, бачила його допомогу в своєму житті, хочете задати одне питання. От коли ви відчули, що ви людина віруюча, що в вашому житті є Бог, і що Він може вам допомогти? Ну, бачите, мабуть, все життя, бо я можу, запам'яталося мені, я не знаю, це, мабуть, 2 роки було. Це був 39-й рік. Я запам'ятав, коли мама мене повела до церкви за руку, а в нас дуже красива церква, надзвичайно красива. Ось, і я запам'ятав, знаєте, от погляд, який залишився в моїй душі, як фотографія на все життя, це образ Божої Матері неустанної помочі. Угу. І я вважаю, що от я його запам'ятав, більше нічого я не запам'ятав з того, це найперший спогад. От. І цей образ мене завжди супроводжував, хоча, наприклад, у в'язні не дозволялося там мати медальйончик, будь-яку літературу релігійну. Це... Біблію не мали правда? Ні, це було виключено, нічого. Але цей образ завжди був присутній. Ну, а так, виховувався я дуже такий релігійний родині. Ну, і завжди ми відчували роботу наших пастирів греко-католицької церкви. Пам'ятаю, ще з раннього дитинства священників. І пам'ятаю, як знищили священника нашої парафії, коли вже після 36-го року, коли ліквідували офіційно Українську греко-католицьку церкву, його заарештовували, відчинили його там і багато катували. Він ще досить молодий був, і він швидко помер. Після того церкву закрили, вона була десь 40 років зачинена. Але люди залишилися вірними своїй церкві. Греко-католицькі священники обслуговували підпільно. І я пам'ятаю, коли я... Вони, я вибачаюсь, вони приїжджали до вас в місто, чи вони там жили серед вас? Ні, приїжджали. Бо... Приїжджали. Так. І, до речі, навіть... Службу Божу відправляли в нашій хаті, в рідній хаті.
вони був такий надійні, знаєте, і вже люди знали, коли приїде, збиралися. Це така була домашня церква? Домашня церква, так. Ось. А коли я повернувся з ув'язнення вже, не після того, ну, я приклав вже зусиль. Степан Іванович, я вибачаюсь, можна я вас трохи затримаю? Я розумію, затримаю? Я вже закінчую. Скажіть, а от коли закрили греко-католицьку церкву, а православна осталась чи ні? Чи теж закрили? Ну, не було права. Значить, відразу, коли закрили, прислали якогось священника, він недовго побув, бо люди його не сприймали. Mm. І після того не було. І православної не було? Ні, не було. Тільки отак підпільно надавали священники підпільні свою допомогу. Хрестили, вінчали, ховали, відправляли богослужіння. Тобто здійснювали свою пасторську діяльність. І ви сказали, що коли прийшли ви з тюрми вже потім? Ну, я приклав зусиль, тобто тоді, знаєте... Це який рік був? Греко-католицька церква. Це був... я прийшов у 87-му році, так? І в цьому ж році я добився, що відкрили церкву. Відкрили церкву. Ну, просто вже громада поїхала. А приміщення було, так? Да? Ну, звичайно, прекрасна церква. Чудова церква, вона вже простояла більше 120 років і буде, дай Боже, стояти ще багато століть, тому що будував її мій дід. От. По татовій лінії він був 25 років сільським вітом, як у нас називали, тобто сільським старостою. Весь час його перебирали. Ну і він був людиною амбітною. Село невелике, і ну, люди не мали багато земель, не дуже так жили. А йому хотілося побудувати церкву таку, знаєте. А кажуть, от не раз запитують люди, а де, а спонсори? Я сміюся, які спонсори? Розумієте? Що люди зібрали? Було, під час Австрійської імперії, я з Галичини, так, це ж Галичина, Львівщина, було справжнє самоврядування. Mm. І держава не втручалася, вона тільки там ті податки, які там мала, збирала, і фінансувала початкову школу. Це вже з державного бюджету фінансувало. Все решта, як громада буде це керувати собою, так і буде жити. Тому, мабуть, тому і діда переобирали так довго. І ось він захотів побудувати таку церкву, яку йому вдалося це зробити. Вона, я хочу сказати, що після районного центру Сокальня у нас, мабуть, найбільше і найкраще. До речі, по такому самому стилі збудовано, тільки менше за розмірами. А де було взяти гроші? А знаєте, такі в громаді були під час Австрійської імперії громадська земля, ліси і пасовиська. У нас було, ну там, пасовище було і 10 гектарів лісу. І ось що зробив дід? Він обміряв всю стиглу вже деревину, а це були дуби і сосни. І звичайною простою ручкою на листку паперу вирахував, якщо зрубати цей ліс, якщо його розпиляти, якщо продати дошки, то це вже буде серйозна сума, і можна починати здійснювати ту мрію. А цеглу? Ну, добра цегла в нас була, знаєте, я ще пам'ятаю з дитинства, ну, звичайно, такі викопані ями, і там випалювали ту цеглу. Mm-hmm. Все вручну робилося.
Але цегла така міцна, що її молотком не можна було розбити. Такий примітивний тип печі, ну, просто ями. А чим їх, чим випалювати? А дубові гілляки і дубове коріння, а воно за калорійністю майже таке, як кам'яне вугілля. Ось так. І так. А всі ручні роботи це вже громада робила. І виявляється, що невеликою громадою, якщо добре подумати, як розпорядитися тим, чим маєте, то можна багато чого зробити. Ну, бачите, зараз, якщо ти підеш спуляти дерева, то тебе в в'язницю посадять. Ні, ну, я кажу, це громада. Це тоді... Ну, це громада розпоряджалася. Це було при Австро-Угорщині. Це громада, так. І там все... Все було... Там, ну, ніхто не думав, як порушувати закон. Це ж проти себе, це своя громада. До речі, були кілька родин... польських і єврейських, і дід запросив їх і сказав, так, от ми так робимо, ваша частка, ви як члени громади, значить, ми вам відповідний відсоток, частку компенсуємо. Ну, правда, вони відмовилися, ну, знаєте, громада є громада, і їм незручно було, щоб там ці кошти. То от так, і таку прекрасну церкву збудував. І так. Добра пам'ятка і добра церква. І знаєте, перше, як я от відкрили церкву, першу, кого відспівували в церкві, це мою маму покійну, коли вона померла. Ну, це теж, знаєте, такі цікаві такі факти. Співпадіння. Так. Бо вона була. Вона була дуже віруючою людиною, дуже начитана, знала Святе Письмо, дуже багато начитала і мала таку здатність дискутувати. І вона категорично після заборони нашої церкви в 46-му році, ну, це відома історія, не буду розповідати, мабуть, всі знають, як це було. І вона категорично сказала, що не може бути мови про перехід якусь там православну і так далі. Ну, якби це було якийсь перехід, знаєте, добровільно, то, можливо, це було по-інакшому. А оскільки це було брутальне насильство, то, звичайно, це не сприймалося. Ну, і перший мій погляд, чи є цей образ Божої Матері неустанної помочі. Я так раз, ну так зліва від вівтаря, від так, і є. І знаєте, ось церкві вже більше 120 років, а до цього вона, ця ікона була перенесена старої церкви. Ну, і там написано, що цей образ був в Римі виготовлений, судячи з там напису. І він, як знаєте, абсолютно не змінюється, такий як в прекрасному стані. І не дивлячись, що він був в храмі, я вже сказав, понад 40 років, і там відповідна температура і так далі, і він не змінився. Ну, я вважаю, що це чудотворний образ. Як він так міг в таких умовах зберегтися, це цікаво дуже. Ну, от у вас же було багато таких моментів в житті, коли було дуже важко. Дуже важко. Ви молилися? Ну, от я... Ну, я завжди, можливо, я своєрідно молюся. Ну, є канонічні молитви, то само собою. Але... Ну, ми протестанти. Нам, ми на канонічних молитвах ніколи не зациклюємося. Ми молимося від серця, від душі і вважаємо, що це головне. І я так вважаю. І в своїх думках звернення до Бога
Бували, звичайно, такі моменти. Наприклад, не був. Кілька моментів було під час слідства, де було неймовірно тяжко. Бо я був в ізоляторі під час слідства. Дружина захворіла і потрапила в лікарню, а діти маленькі. Син ходив до третього класу, а донька ще була дошкільнятку. І дружина так хворіла. І, знаєте, мені найбільше було страшно за дітей. І коли я знав, що вона потрапила до лікарні, і в мене, знаєте, такий дуже тяжкий був цей час. Я пам'ятаю, ніч абсолютно ока не стикнув, не спав. Думаю, що може статися? Не дай Бог, дружина щось стане, а що діти? Я розумію, що... І, знаєте, а диявол, він хоче використати все, що завгодно, щоб тебе затягнути в своє. Я так думав, чи можу я відмовитись, фактично зрадити ці ідеї, які я посвятив себе, заради порятунку своїх дітей. І я кажу, це ж ніч була тяжка ніч, мабуть, найстрашніше за час мого ув'язнення. І потім я прийняв рішення. Ні, я цього зробити не можу. І до Бога, візьми їх під свою опіку. Богу дякувати. Все сталося нормально. Як? Були такі моменти. Ви неодноразово казали, що керівництво Рональда Рейгана співпало з розпадом Радянського Союзу. Він вплинув на його розпад. Не то, що вплинув. Я думаю, що якби не він. Немудрий Рейган, то Совєтський Союз, як мінімум, ще міг би проіснувати років 10. До речі, він протестант, релігійний консерватор. При ньому повернули Біблію в школи в Сполучених Штатах. При ньому там було дуже багато законів прийняті, які такі були прохристиянські. Знаєте, я дивлюся на Сполучені Штати, да? За 300 років країна змогла обігнати весь світ. І вплинути на весь світ, дати всьому світові гроші, технології, все. Не вважаєте, що тут якась дія їх релігійності є в цьому всьому? Нічого без волі Божої не робиться. Маємо на увазі якісь великі справи. І як я собі уявляю, що Бог створив Сполучені Штати і фактично позбирав туди представників з цілого світу. Так. І створив могутню державу. Так. І дав їй певне завдання. Дав їй силу і дав їй обов'язок. Стояти на варті добра. Ми маємо на увазі, що якби не було Сполучених Штатів, я не знаю, що би диявол творив. Знаєте, ми вже бачили різні тоталітарні, авторитарні держави, мафіозні, які хочете і так далі.
то я не важко навіть уявити. Тому я отак кажу. Я завжди звертаюся до Бога з молитвою за Україну. І в той же час кажу, що завжди треба пам'ятати і просити Бога, щоб дав силу Америці. Амінь. Тому що без неї було б дуже важко. А хотів би кілька слів ще вернутися до Рейгана. Він був, знаєте, він не просто був один з найкращих президентів Америки, тобто великий політик світового рангу, але він ще був неймовірно великою людиною. І я особисто завдячую йому за те, що залишився живим. Тому що якби не такий, як він, то нас би та сатанинська імперія зла знищила. Ну, таких, як я, це точно. Тому що я сам ніколи би не пристав на сторону зла заради того, щоб спасти фізично своє існування. Це виключено. І ця велика і мудра людина, і великий політик, як він розумно поступив, для того, щоб робити все, щоб не допустити ядерної катастрофи в світі, ну, інтенсивно тоді йшли переговори про скорочення наступальних ядерних озброєнь, але він це обов'язково пов'язав з гуманітарною політикою. Права людини. І ось права людини були нерозривно від чистої політики. І я пригадую, як в 86-му році мало не зірвалася його зустріч з Горбачовим, де він перше питання задав Горбачову: «Пане Горбачов, що ви думаєте робити зі своїми політв'язнями?» Ну, Горбачов, як типовий московит, і керівник імперії. Брехать почав. Як завжди, вони без цього не можуть. Це їх суть. І сказав: а у нас нет політзаключених. Ну, ах, нет, то про що ми можемо говорити? Ну, про що можна з такою людиною говорити? Хіба можна про якісь ще серйозні справи? От. Так, я був знайомий з людьми з його команди. Рейгана вже потім, коли був народним депутатом, відвідував Америку, такий був професор Рожик. Він працював в університеті в Болдері. Мені там доводилося читати лекцію. Дуже цікавий момент був. Знаєте, і сам цей професор, він дуже переживав, як пройде ця лекція. Бо каже, тут студенти наші трохи такі рожеві, знаєте. Ну, лівизна, вона особливо да. Молодих людей спокушає. Ну, а я почав свою лекцію з епіграфу зі слів Рейгана. І коли я це сказав, відразу такий шумок пішов по залу. Я зробив паузу і кажу: а я не дивуюся вашій реакції, тому що ще замало часу пройшло, щоб ви зрозуміли цю велетенську постать Рональда Рейгана. Тихомирились. І потім лекція пройшла при абсолютній тиші. А після неї мене ще десь з годину не відпускали, розумієте? Тому от як воно буває. От. Ну, взагалі, то, що робиться сьогодні в світі, знаєте, коли дикі речі,
коли навіть хочуть. Ну, ви розумієте, більшовики замахувалися на людську сутність. Вони сказали, і змініть чоловіка. А нині на Заході знаходяться мудреці, як в нас в Україні називають мудрегелі, які навіть хочуть змінити статеву сутність людини, яка визначається Богом, а не якимись там людськими прихотями чи якимись недолугими законами. Ну, рік тому я був в Вашингтоні і, чесно кажучи, дуже був розчарований. БПЛА, ця організація, флаг чорний на кожному державному закладі. І оцей шестикольоровий флаг теж висить там на кожному державному, на державній будівлі. І ти дивишся, як це зайшло в суспільство. Це ж християнська страна завжди була. Всі президенти себе позиціонували як віруючі люди, як протестанти, там два католики були. Але вони завжди це казали, так? І на цих засадах все будувалося. Конституція писалась, бралися речі з Біблії. По-перше, це там захист майна, там, ну все-все, да? Все бралось звідти, так? І отак от, як ви кажете, що твориться у світі, вони відходять від тих фундаментальних речей. Ну, знаєте, більше того, це страшнувато виглядає, коли доходить до маразму, що на законодавчому рівні, так би мовити, схвалюється право одностатевих шлюбів. Ні, так тут іде війна, всі люди там якось там допомагають армії, допомагають всьому. Ти лягаєш спати, наприклад, в Харкові, ти не знаєш, чи ти проснешся чи ні. І в цей час вони знаходять час, щоб прийняти ці Стамбульські конвенції і так далі, і так далі, і так далі. Як це таке можливо в нашій, ну, я не знаю, ну, мабуть же, християнській країні? Але, бачите, можливо. Це ганьба тим, хто приймав цей, схвалював цей закон про ратифікацію Стамбульської цієї конвенції, цього маразму, я інакше не можу назвати. Ну, це робота диявола. Це робота диявола. Я завжди задаю питання. От ті дармоїди, знаєте, учасники цих, ну, цих спільнот так званих, роз'їжджають по світу і так далі. А я кажу, а хто ж фінансує цих натовпи дармоїдів? Це дармоїди. Хто їх фінансує? І все це закрито дуже такою щільною ширмою. А без цього ж не буває. Не буває. От робота диявола. Хто кого, знаєте? Знову я кажу, що комуністи з одної сторони нападали людину, вони хотіли переробити, казали, що ми мусимо зробити, переробити людину. А ці з іншої сторони. З іншого сторони. Боку. Тобто, ще диявол не перестає. Не перестає працювати. Так що. Слухайте, ну от скажіть, будь ласка, ви ж багатьох політиків знаєте. Та, мабуть, всіх знаєте, я так гадаю. Ну, всіх не знаю, але багатьох знаю. От є серед політиків дійсно віруючі люди, які принципові, які от дійсно у них на першому місці це якісь стандарти такі божественні, біблійні. Ну, ви розумієте, формально це неможливо знати, але це можна визначити по вчинках людини. Угу. Якщо вона добре вчинки робить, якщо ця людина керується тим, що треба робити щось добро, а не робити на шкоду іншим, то це є дійсно людина віруюча. Навіть якщо вона не до кінця осмислює це, бо, знаєте, я вважаю, що немає невіруючих людей. Є люди, які глибоко не заглядають в свою душу, що там робиться. Знаєте, на жаль, я як пастир з 33 роками стажу, я з тим стикався завжди.
І дуже багато людей невіруючих. От дійсно. І, мабуть, зараз, от зараз, коли війна, мабуть, це зараз, коли люди дійсно повертаються до Бога. Тому що ну, таке важке становище в країні. І, не знаю, я з багатьма людей розмовляв, вони кажуть, ну, те, що Україна досі стоїть, а ще й перемагає, це Божий вплив і ніщо друге. Тому що нам весь світ не давав і тижня, що ми простоїмо, і всі знали, що тут захоплять і Київ, і все, посольства повиїжджали, все. Сталося диво. Так, да, дійсно, це диво, воно зв'язане з героїзмом наших воїнів, наших солдат, наших людей, але це дійсно диво. От. І от ви кажете, що ключ до розпаду Російської імперії лежить в Україні. Без Бога зможемо ми це зробити? Ну, а ми без Бога, ми б ніколи, ми б понад 3 століття російського ярма не вистояли б без Бога. А і ті всі тяжкі випробування на нашій дорозі, тернистій дорозі українського народу, тому що Бог давав силу. І це перетворилося саме в випробування. І по-різному я дуже часто критично відношуся до своїх співгромадян, до українців. Але я розумію одне, що український народ – це сильний народ. Бо інакше би він не вистояв. І по великому рахунку це добрий народ. От. І він нам коштував, оця доброта часом, занадто доброта, до ворогів. Він часто приводило до поразок. Можливо, це так мало бути, треба було пройти ті вибори, не знаю. Але, знаєте, я мало таких стратегічних прогнозах практично не помилявся. І тепер я точно знаю, що ми на фініші отої боротьби. Угу. Ну, йде боротьба України, українців проти дикої орди, яка вже кілька сот літь винесла нам, українцям, смертний вирок. Завжди Росія ще до більшовицького перевороту за царських часів, потім совєтська форма імперії і тепер російська, вони завжди мріяли знищити українців таких, як сутність. А тепер вони вже це роблять відкрито. Відкрито, так. Да. Я думаю, що вони це вже роблять з відчаю. Тому що ця боротьба вийшла на фініш. І зрозуміло, що для цієї орди, я маю на увазі в організаційному саме порядку, і України місця на планеті цих двох суб'єктів нема. Один мусить впасти. Оскільки ми воюємо на стороні добра, бо ми ж нікого не поневолювали, ми не намагалися захопити чуже і так далі. Навпаки, то, що вони роблять, то і світ починає нас потрохи розуміти, бути з нами солідарний, дуже нам багато допомагає. Зокрема, знову ж таки, та Америка, яка має стояти на варті добра в світі, щоб світ не завалився, бо завжди буде багато для Америки. І дай Боже, щоб вона всі ці випробування теж проходила, бо завалиться Російська імперія, і ну, це ж очевидно, що загроза від комуністичного тоталітарного Китаю, яка теж, до речі, є імперією,
Але тут треба зрозуміти послідовність, що перше має впасти Росія, тому що на два фронти це тяжко. І з Китаєм можна буде справитись, бо його ж не можна, так як вони мріють до 40-х років бути готові, щоб вже заявити про своє світове панування. Вони хочуть взяти своїх майже 2-мільярдний народ під абсолютний контроль. Угу. І маючи величезні технологічні можливості і так далі, вони думають досягнути того, чого не змогла досягнути, але завжди хотіла кожна імперія, починаючи там Римської, Перської і так далі. І вони цього не досягнуть. Але проблем буде багато. От. А Російська імперія, Росія зникне як державний суб'єкт. І на її місце значна частина людей, народів, як вони будуть формувати свої, так би мовити, державні управління, чи це будуть по групах певних, конфедеративні об'єднання, скажімо, можливо, це народів Поволжя, народів Північного Кавказу. Ну, це вже життя підкаже, чи це окремі там. Я не сумніваюся, що ну, Кавказ буде обов'язково, там буде якесь державне утворення, чи це буде, ну, чеченський народ ніколи не погодиться теж бути в російському ярмі. Ну, це очевидно. Це тимчасово, що там поки що їх після таких ударів нанесених, вони дещо, як кажуть, на паузі, але вони своє слово скажуть. І так буде з Російською імперією, інакше не може бути. Бажано, щоб це сталося швидше, буде менше крові, менше зла і менше горя, принаймні на тій частині, де ця дияволська сила воює. Нам це, українцям, дуже дорого коштує, тому що ми платимо дорогоцінною кров'ю, стражданнями, але це фініш. І ми в будь-якому випадку ми вийдемо переможцями. Я думаю, що це остання війна українців з Московською Ордою. О. Ну, а хотілося б дожити до перемоги, якщо Бог дозволить. Гадаю, дозволить. Знаєте, Мойсей сказав, життя людини 70, при більшій міцності 80, а сам прожив 120. Тому буде все добре, слава Ісусу Христу. Ну, це таке. Це не найголовніше, але я кажу, що це хотілося б побачити, бо це була мрія всього життя. І не тільки мрія, а ну, намагання щось зробити на тому шляху, внести свою кромну, так би мовити, внесок. Скажіть, будь ласка, от Українська Православна Церква, ну, як всі кажуть, церква Московського Патріархату. Як ви вважаєте, ну, що потрібно, щоб змінилося, щоб люди от якось зрозуміли це все і повернулися дійсно не до церкви, а до Бога? Знаєте, ну, вже в самій назві закладена брехня, фальш. Угу. Українська Православна Церква. Вона ж підпорядкування Московському Патріархату, чи як він там себе. До речі, Інститут релігієзнавства вивчав це питання, і вивчив їх устав, все вивчив, і вони дали заключення, що дійсно вона підпорядкована Патріарху Кирилу. Ну, по великому рахунку, та й так завжди було, що Російська Православна Церква ніколи не була церквою, хоча там були віруючі
Були частина, були віруючі пастори і так далі. І батюшки були. Але як інституція, як структура, які вище керівництво, це не була церква, а зараз тим більше. Ну, це парадокс. Це взагалі якась, знаєте, ну, настільки брехливе породження, вона нічого не має спільного взагалі з церквою, бо ніби себе зачисляє до християнських церков, але там нічого християнського немає, розумієте? Ну, подивитися, що ці потвори витворяють, і, ну, це... Тут ви сказали, що, мабуть, це наша біда, що українці дуже добрі люди. Слов'янськ, 14-й рік, вийшли з монастиря Руської православної церкви, ця банда Гіркіна, захопили місто в Слов'янську. Я туди приїжджаю через там, 2 роки, це там який був рік, дивлюся на весь, ну, на площі, на центральній, написано «Русь, береги віру православну». Тобто, невже нічого не змінилось? Невже ви бачите, ну, вони вже платять за це. Я співчуваю тим людям в якійсь мірі, але вже розплата є за свої ці гріхи. Тому що вже ж їх ті, до кого вони так намагалися молитися і ставати на коліна перед завойовниками, по них вже наносили удари і там жертви в монастирі цьому, от, Святогірській лаврі. Я бачив десь 10 храмів УПЦ під Харковом, під Києвом, які були росіянами зруйновані повністю. А вони не розбираються. Ви розумієте, ну це їх нема з ким порівняти. Різні завойовники були, але ну, більшість все-таки до храмів, до віри відносились принаймні якось хоч видимо толерантно. Хто більше, хто менше. А ці, ну це банда відкрита, кажуть, породження зла. Тому знову, скажімо, дуже, дуже правильно, не побоявся дати назву Великий Рейган «Імперія зла». «Імперія зла». Вона ж такою залишилася, тільки в обмежених розмірах. Це був Совєтський Союз ширший, а тепер Російська Федерація. Але суть її залишилася. А як ви вважаєте, і Карфаген мусить бути зруйнований. Як ви вважаєте, от в 90-х роках був у Росії шанс стати демократичною країною? Ні. Знаєте, ну саме суспільство, ну це московити, або як вони себе, ну, крали назву, назвали себе там росіянами, ну, руськими. Ну, добре, вкрали то вкрали. Але для того їм треба, не знаю, скільки поколінь, ну, принаймні, як мінімум, це добре одне покоління, що почала мінятися психологія. Знаєте, мені доводилося пересікатися з так званими російськими дисидентами. Ну, ніби так нормальні люди, і ненавиділи той режим і так далі. Але вони психологічно вони були імперіалістами. Абсолютно імперіалісти. Тобто в них це є в психології. А от, знаєте, часто от моїм тим друзям, товаришам з Балтійських країн, з Закавказьких республік. Ну, дехто каже, о, ви близькі з росіянами, хлопці, ви помиляєтесь. Ми, наприклад, ближче до грузини за своїм там емоційністю, набагато ближче. Так, мови в нас різні, але психологічно ми сприймаємо, ми сумісні люди. А психологія українців і чистих московитів, вона є несумісна. Це зовсім різні етнопсихології.
Ну, це дуже окрема і цікава тема. Я думаю, що багато буде досліджувати це наші вчені, але я своїм життєвим досвідом це бачу і переконаний в цьому. Так. Знаєте, ви сказали, що комуністи хотіли змінити людину. З одного боку, сьогодні Ліберали. Да, ліберали, європейські ці всі цінності нам пропихують, які, ну, наприклад, Польща не прийняла їх. І правильно. Правильно зробили. Литовці не прийняли. Литовці не прийняли, так. Да. А от хто ж дійсно може змінити людину? Я от не знаю, може я помиляюсь, але я вважаю, що коли люди дійсно від серця звертаються до Бога, то Бог може змінити людей. І тих же росіян. Можливо, цій країні потрібне це покаяння, яке робив німецький народ. Ну, вони ж каялись. Я пам'ятаю, коли ще починалась наша церква в 90-х роках, приїхали 10 хлопців. Кажуть, дайте 5 хвилин. Ну, візьміть. Вийшли на сцену. В залі сидить 1000 чоловік. Вони стали на коліна і кажуть, пробачте нас, будь ласка, українці, за те, що наші батьки, діди творили на вашій території в 41-45 році. І вони плакали. І в залі, там, де були люди, люди, які ще пам'ятали війну, хтось був діти війни, вони теж почали плакати, тому що якась прийшла, знаєте, така духовна якесь дійство таке сталося, що люди каялися і дійсно їх пробачили. А замість цього, що ми бачимо? Поневолили всі народи, позабирали у всіх народів культуру, позабирали мову, позабирали все. І ми великий русський народ. Нема покаяння, нема цього покаяння. А якби воно було... Вони не готові, знаєте, може там одиниці на мільйони, там якісь одиниці, їх треба зі свічкою шукати в темряві цих одиниць. А самі, скажімо, у сній масі це є люди, які не готові каятися. Так от саме, що страшне, я стикаюся з цим, і в мене жах приходить. Як можна напасти на чужу країну і казати, це ж священники кажуть, що ми виконуємо священну місію. Так звані священники. Да, так звані священники. Мабуть, це і є та проблема, що в народі нема голосу. От чому Україна сталася? Тому що були такі голоси, як ваш, як Левко Лук'яненко, так? Були такі голоси, які казали правду, так? Які завжди щось казали. Зараз в Росії таких людей нема. І я гадаю, вони повинні були піднятись з віруючих людей. Тому що віруюча людина може бачити, де зло, де добро. Ну так. А їх нема. Навіть серед тих людей, які протестанти, там же є протестанти, так? Багато з них стали беззубими, вони мовчать, вони нічого не кажуть. Дивно. Це дивно, тому що кажуть, о, значить, там переслідують і так далі. Ну, чекайте, так, а нас не переслідували? No. Але ж боротьба, як би не було, вона існувала, вона не припинялася. Вона, може, звужувалася до вузького струмочка, але вона не переривалася. Степан Ількович, ми підходимо до кінця нашої програми. Дуже вам дякую за таку цікаву співбесіду. І для нас дуже важливо, щоб такі поважні люди, як ви, розповіли, як Бог вплинув на ваше життя. І дякую, що ви цим поділилися. Це такі тайні, сокровенні речі. Але іноді про них важко розмовляти. Але слава Богу, що сьогодні це люди почули. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити нашому українському народу в цей, ну, мабуть, надмірно важкий час для нашої країни? Це дійсно важкий час. Знаєте, я часто в Харкові живу і
кожен ранок просипаюсь, знаючись, дивлюся, якого, якої будівлі ще нема. От недавно мій університет, де я навчався, сковороди розбили. Там ще кілька, Бекетова університет розбили. Да, дуже дивитися на це жалісно, ти не знаєш навіть, що сказати. Що ви могли порадити нашим людям? Ну, я хотів би, щоб наш народ, наші люди зрозуміли, що на нас ще чекають дуже тяжкі випробування, але ні на хвилину не втрачати віру в нашу перемогу, в правоту нашої справи і зрозуміти, все, що на нашу долю ще випаде, ми мусимо перенести, винести це, бо це є світоглядна боротьба. Це боротьба за право жити. Це боротьба за те, щоб зберегти державу, без якої, знаєте, не може нація існувати. Народ тоді розсипається, як отара без пастуха. Тому держава – це той пастух. Треба пам'ятати, боротися за це. І кожен на своєму місці, хто чим може. Богу дякувати, наш народ вистояв вже. Дуже тяжкий етап цієї боротьби, в яку ніхто не вірив. Ні наші друзі на Заході, ні наші вороги в Росії, вони прорахувалися. Вони бачили слабкість нашої влади, вони розуміли недолугість нашої влади. Вони це добре проаналізували і вибрали момент, коли в нас влада найслабша, піти нанести удар. Але вони забули, що є ще український народ. І це народ врятував, це не влада, це не президент, який не покинув Київ. Це наші добровольці, це наші теробороні. Я ж знаю, я був у Києві ці всі дні. Розумієте, я бачив, як були вже на передмістях Києва були, як в наш район вже мало не прорвалися московські танки. От. Народ вистояв. І ми маємо далі вистояти, не дивлячи на інтриги і злочинні дії зовнішнього ворога і внутрішніх ворогів, які посеред нас ще багато є. Але ми переможемо, бо з нами Бог. Амінь. Бо ми воюємо за правду. Степан Ількович, дуже дякую вам. І я гадаю, наші телеглядачі щиро дякують вам за таке чудове інтерв'ю. Нехай Бог вас благословить. Бажаю вам довголіття. Бажаю, щоб Бог благословив вашу сім'ю, ваших дітей, дякую. Ваших внуків. Хай все буде добре в вашому житті. Дякую. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», дякую, що ви були з нами. Ви можете ставати партнерами нашого телеканалу і допомогти нам існувати в телепросторі. А я благословляю вас і вірю, що наступного тижня ми повернемося до вас в нашій програмі «Я бачив Бога». Всього найкращого.